З 28 червня по 1 липня маленьке південне містечко Очаків зібрало на узбережжі Чорного моря співочу братію практично з усієї України. Приводом став третій всеукраїнський фестиваль-конкурс авторської творчості «Мій рідний край», гала-концерт якого співпав з закриттям 20-го ювілейного всеукраїнського фестивалю театрального мистецтва «Від Гіпаніса до Борисфена». Витоки фестивалю «Мій рідний край» сягають у 2000 рік. Саме тоді він був заснований як обласний. Статус всеукраїнського набув вже у 2010-му. Захід проводиться раз у два роки і має на меті популяризацію авторської творчості, відкриття нових імен, а також виховання у молоді поваги до історичної спадщини. Організаторами вже традиційно виступають Управління культури, національностей і релігії Миколаївської облдержадміністрації та Миколаївський обласний центр народної творчості і культурно-освітньої роботи. Для нас це йде ім'я, імідж Миколаївщини, яку прославляють не лише ми одні, а всі 13 областей, які приїхали до нас. Тому, коли ім'я є Миколаїв, Миколаївщина, то є фестиваль театру, фестиваль пісні, фестиваль хореографії. І це дуже важливо сьогодні, в цей час, не плакати, не стонати, а встати і співати з гордістю. Загалом 45 учасників на сцені концертного залу санаторію «Очаків» представили твори різних жанрів та стилів. За умовами заходу програма конкурсанта складалась з двох різнохарактерних композицій – патріотичного спрямування та довільної тематики, відповідно до манери виконання. Виступи оцінювало почесне журі, до складу якого увійшли кращі працівники культури області. Здивованість областей і Житомира, от представників, і Чернігова, і Львову, вони говорять, що в нас, в наших областях, такі заходи не проходять. Вони побачили, наскільки ми українці, наскільки ми любимо українські народні пісні. За рішенням журі гран-прі третього всеукраїнського фестивалю конкурсу авторської творчості «Мій рідний край» розділили між собою вокалісти та колективи Сумської, Львівської, Вінницької областей. Шість найвищих нагород заходу дістались також миколаївським виконавцям. Інші ж учасники повезли додому дипломи лауреатів фестивалю, а також багато приємних вражень. Мені здається, що це свято, не просто конкурс, а свято для людей, які сюди приїхали, роззнайомилися і спілкуються один з одним, дарують один одному свої посмішки і мистецтво. Акорди гала-концерту фестивалю «Мій рідний край», і вже завтра учасники розлетяться буквально по всій Україні. І абсолютно неважливо, хто став першим. Головне, що сьогодні пісня знову об'єднує серця українців. Так було, так є і так має бути. Нелі Толмач, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини.